80% людей гинуть із-за того, що, ну, типа, на мою думку, із-за того, що неможливість надання медичної допомоги, ну, типа, до медичної допомоги. По-друге, ну, оце відношення страху і боязні. Ну, типа, що він боїться, наступає піхота, він все, він замкнувся, сидить і все. Ну, тобто, по ньому стріляють, відповідь не стріляє. Звісно, приходять, і що його правильно? Вбивають, тому що пофіг. Стріляєш ти в нього, не стріляєш, він тебе вб'є. Крайнє відео це ось 16 людей здалось в полон, всіх розстріляли в полі.